У нас не займаються самими нагальними питаннями. Тобто в нас, якщо умовно кажучи, в нас просто до старого руля його просто обклеюють стразами, хоча він насправді і сам не їздить. От, починати потрібно з болючіших питань. У нас, до прикладу, в місті дуже багато безпритульних собак. Що з ними роблять? Їх просто відстрілюють. А можна було б ці гроші направити, от які, до прикладу, виділились на лавочки, на велосипедні доріжки, да, в парку, їх можна було просто направити в правильне русло і побудувати гарний притулок, так як це робиться в більших містах, типу Києва чи Львову. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.